Дивись прем'єри в Одеса кіно. Привіт! Ви дивитеся рубрику «16К». З цієї рубрики ви дізнаєтесь, які стрічки виходять в українському кінопрокаті наступних тижнів, а також дізнаєтесь нашу точку зору з приводу того, на які фільми насправді варто звернути увагу. Для мене особисто критерієм для походу в кіно є бюджет стрічки. Від кінотеатру з великим екраном та професійним звуком я хочу гострих відчуттів, яких неможливо отримати вдома. Та певна річ, я можу помилятись. А зараз до справи. Найближчим часом в кінопрокаті стартує кілька стрічок. Обираємо найцікавіші. Отже. Довгоочікувана стрічка режисерки Сем Тейлор-Джонсон «50 відтінків сірого». У центрі сюжету складні взаємини випускниці коледжу Анастейші Стіл і молодого бізнесмена Крістіана Грея, який переконує дівчину підписати з ним контракт, що дозволяє йому фактично контролювати все її життя. Умови контракту передбачають також підписання угоди про нерозголошення, в результаті чого Грей фактично може робити з Анастейшою все, що йому заманеться. Як ви розумієте, буде кохання, зради, романтика та ще багато дівочих фішок. Не дивно, адже фільм виходить напередодні Дня всіх закоханих. На те й ставка не приховує 47-річна режисерка Семі. I probably felt the most glamorous at the premiere of Nowhere Boy wearing a sort of Stella sequin. Мережі кіно викликає справжню лихоманку, здебільшого у дівчат. Саундтрек до стрічки готує поп-діва Бійонсі. Взагалі-то в основі фільму еротичний роман британської письменниці Еріки Леонард Джеймс 1963 року народження. I just wrote it as a sort of my midlife crisis, it's all my fantasies in one. Написаний і виданий 2011-го. В книзі містяться відверті сексуальні сцени, що включають елементи сексуальної поведінки, як рабство, дисципліна, домінування підкорення і садизм-мазохізм. Після виходу роман став бестселером в США та в Великій Британії. І за швидкістю продаж перевершив колишніх рекордсменів роман про Гаррі Поттера. Ну, звісно, БДСМ цікавіше, ніж казачки. Та фільм насправді лише романтично-еротична драма. Тобто вся полоничка буде замінена романтикою. Обломчик. Бюджет стрічки перевищив 40 мільйонів американських доларів. Також ближче до кінця лютого у вітчизняному прокаті виходить чергова варіація хітового адреналіну. Стрічка «Шалена карта». Ясне діло із Джейсоном Стетемом у головній ролі. І знову кримінал, старі маскулкари. Візерончаті сарачки та лиса непереможна Макітра. У деталі сюжету можна занадто не поглиблюватись. З перших секунд все і так ясно. Я хочу помститися, Нікі. І сценариста Вільяма Голдмана. Його звати Денні Демарко. Він з італійської. Для повного дежавю не вистачає Nokia 8820 та прогрес не зупинити. Мені здається, що за 20 років Джейсон зможе знімати фільми про самого себе, де він буде насправді ніколи не переможним. Недаремно ж він товаришує із Сильвестером Сталлоне. I would look like crap. Бюджет «Шаленої карти» – 30 мільйонів доларів. І мій свідок стверджує, що це... Це був ти. Нагадую вам, прем'єр відбувається щочетверга. Ходіть, слідкуйте за кіномистецтвом. Ви дивились рубрику 16К, з вами був Валерій Негода. До зустрічі. Вікенд Експрес продовжується далі.